Серед великих світових автовиробників компанія Suzuki залишалася єдиною, яка досі не мала електромобілів, але тепер і вона входить у електричну епоху. Для створення власних батарей фірма Suzuki кілька років тому заручилася підтримкою концерну Toyota, але розробкою першої моделі зайнялася зовсім не японська штаб-квартира, а індійське Maruti Suzuki. Виробництво моделі Suzuki і Vitara заплановане в Індії на початку березня 2025 року. Ці автомобілі будуть випускатися як для внутрішнього ринку, так і для експорту. Половина всього виробництва попрямує до Японії та Європи. Саме тому прем'єра електрокара Suzuki Vitara відбулася не в Індії, а в Італії ближче до ключових експортних ринків. Новий електромобіль буде доступний у версіях з переднім та повним приводом, а також з вибором із 2 літій залізофосфатних акумуляторів. Нова модель Suzuki не замінить бензинову Vitara, яка нещодавно оновилася, а доповнить лінійку, пропонуючи щось нове та оригінальне. Зовні вона зовсім не схожа на популярну Вітару, швидше нагадує минулорічний концепт Suzuki EVX. Що стосується дизайну, Suzuki говорить про тему високі технології та пригоди, своєрідне поєднання сучасності електромобіля та надійності японського кросовера. Пластикові панелі на кутастих колісних арках, порогах і бампері підкреслюють позашляховий характер, а плавна лінія даху додає динаміки. Спереду та ззаду встановлені матричні світлодіодні фари. Електромобіль оснащений портом для заряджання на лівому крилі, а задні дверні ручки приховані в кузові, що надає стилю та покращує аеродинаміку. При довжині 4275 мм електрична Vitara на 100 мм довша за бензинову версію, а колісна база збільшилася на 200 мм до 2700. Новий електромобіль також ширше на 50 мм і вище на 25, і його ширина і висота становлять 1800 і 1635 мм відповідно. Дорожній просвіт – 180 мм. Не дивно, що він також набагато важчий – майже на 600 кг. Найлегша версія важить 1702 кг, тоді як повнопривідна версія з 2 двигунами важить близько 1900 кг. Електромобіль комплектуватиметься колісними дисками на 18 або 19 дюймів, залежно від комплектації. Електрична Vitara базується на нещодавно розробленій платформі для електромобілів під назвою HairTect E, яку Suzuki розробила спільно з Toyota і Daihatsu. Деякі технічні деталі ще не оголошені, але при цьому зазначено, що тепловий насос буде встановлений у стандартній комплектації, а також будуть доступні 2 розміри акумуляторів – на 49 та 61 кВт-годину. Початковий рівень електричної Vitara використовуватиме акумулятор на 49 кВт-годин та електродвигун спереду, який видає 144 кінські сили і 189 ньютон-метр крутного моменту. Середня конфігурація e-Vitara отримує більший акумулятор на 61 кВт-годин, а також електромотор на 174 кінські сили, який призводить у рух передні колеса. Тим часом топова версія Suzuki поєднує ту ж батарею, але вже з 2 електромоторами, по одному на кожній осі, які разом забезпечують потужність 185 кінських сил та крутний момент 300 ньютон-метр. Запас ходу для жодної з версій автовиробник не назвав, але при цьому Suzuki стверджує, що легка конструкція моделі, короткі звіси та відсутність елементів під підлогою дозволяє максимально збільшити ємність акумулятора. Хоча можна припустити, що максимальний запас ходу складатиме близько 400 км у найкращих умовах. На тлі ринку електромобілів, що швидко розвивається, де конкуренти вже пропонують моделі з великими батареями і значним запасом ходу, це може здатися скромним показником. Проте зарядка радує. Електромобіль підтримує потужність до 150 кВт, завдяки чому батарею можна зарядити з 15 до 70% приблизно за 30 хвилин. Це хороший бонус для тих, хто не любить довго стояти біля зарядних станцій. Крім того, повнопривідна версія оснащена системою All-Grip – це вдосконалена електрична система повного приводу, яка, за заявою Suzuki, забезпечує не тільки високу продуктивність, але і дозволяє точно керувати автомобілем з чудовою віддачею. Suzuki стверджує, що її нова система All-Grip E забезпечує високу продуктивність.
Режим трейл перетворює автомобіль на справжнього позашляхового помічника, готового впоратися з нерівностями та слизькими ділянками дороги. Він уміло використовує гальмування на колесах, які буксують, і в той же час передає більше крутного моменту на протилежні колеса. Такий підхід забезпечує впевнене щеплення та покращену тягу, що нагадує роботу диференціала підвищеного тертя, а також доступні звичайні режими руху Normal, Eco та Sport. Інтер'єр нової Вітара продовжує ту саму брутальну тематику, що й екстер'єр, та виглядає більш стильно та сучасно. Тут широкий дизайн панелі приладів і новітня мультимедійна система відразу привертають увагу. Два 10-дюймових екрани, цифрова панель приладів і центральний дисплей, встановлені високо на панелі і візуально об'єднані в один блок. Наскільки зручне таке розташування, поки залишається під питанням. Рульове колесо також оновилося. Тепер воно має лише дві спиці та стильну плоску нижню частину. Також можна побачити мінімалістичну центральну консоль. Тут тільки найнеобхідніше – кілька фізичних кнопок для керування клімат-контролем, щоб не відволікатися під час водіння. Внизу зручно розмістився бездротовий зарядний пристрій для телефону, трохи вище пару підстаканників і кнопки, що відповідають за режими руху по бездоріжжю та спуск згори. Під центральною консоллю – просторий відсік для зберігання речей, а також порти для заряджання. Інтер'єр буде доступний в однотонному та двоколірному виконанні з глянцево-чорною обробкою центральної консолі та обробкою під метал навколо квадратних вентиляційних отворів. Suzuki не розкрила повних характеристик і не надала інформації, які саме функції пропонуватиме електрична Вітара. Однак кнопки на кермі вказують на те, що автомобіль буде оснащений адаптивним круїз-контролем і системою утримання смуги руху. Навесні 2025 року в Індії розпочнеться виробництво електричної Suzuki Вітара, і вже влітку вона з'явиться у Європі. Повні характеристики та ціни на цю новинку компанія планує розкрити ближче до старту продажів. Очікується, що Suzuki Вітара стане гідним конкурентом таким моделям, як Kia EV3 із цінником від 36 тисяч євро та Шкода Elroq від 34 тисяч євро. Однак, швидше за все, для завоювання ринку Suzuki має намір запропонувати більш привабливу ціну, зробивши Вітара доступною для тих, хто шукає якісний електромобіль за розумною вартістю. Електрична Suzuki Вітара – це не просто новинка в модельному ряді, а важливий крок бренду до кліматичної нейтральності та зміцнення позицій на ринку електромобілів. З її технічними характеристиками та свіжим дизайном електрична Вітара готова завоювати серця автолюбителів як у Європі, так і за її межами. Цей електромобіль не тільки відповідає актуальним трендам електрифікації, але й зберігає головні цінності Suzuki – продуктивність, надійність та інноваційний підхід, поєднуючи все це в одному стильному автомобілі. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.